Енріке Іглесіас, зізнався, що ніколи в житті не пробував наркотики. За словами співака, попри його творче оточення, у якому регулярно вживають заборонені речовини, це його зовсім не цікавить. Натомість він віддає перевагу якісному алкоголю. Артист може випити в хорошій компанії, але за його власним твердженням намагається контролювати ситуацію. 38-річний красень відчуває більшу потребу не у вечірках до ранку, а у повноцінному 8-годинному сні. Однак Енріке розуміє, що, наприклад, той самий Джастін Бібер ще дуже молодий і просто експериментує. Головне ж, на переконанні іспанця, чесно зупинитись, а ще мати друзів зі здоровим глуздом, які вкажуть на твою помилку. А поки що сам Іглесіас потерпає від помилкових дій свого лейблу і лейблу Кейлі Міноу, які ніяк не можуть поділити їхню дуетну композицію. Спільними зусиллями артисти записали трек «Beautiful», який сподівається випустити у якості другого синглу із нового альбому мініатюрної співачки під назвою «Kiss Me Once». Попри те, що обидві сторони творчого тандему домовились знімати кліп на пісню, а також офіційно випустити їх, їхні компанії звукозапису ніяк не можуть дійти згоди щодо часу релізу новинки. Іглесіас висловив сподівання усе-таки зробити дуетний трек наступним синглом, однак, за його словами, це пов'язане із певними труднощами, адже Кайлі працює з іншим лейблом. Але красень запевнив своїх прихильників, що вони точно зможуть почути їхню зміну спільну роботу. До зйомок кліпу на зазначену пісню виконавці планують приступити у березні. Нагадаємо, 17 числа того ж місяця австралійська красуня представить свій новий студійник. Щодо Енріке, свій 10-й лонгплей «Sex Plus Love» він випустить у широкий доступ днем пізніше.